Позаду непрості, але цікаві роки освоєння точних наук. І навіть гучний випуск із вітальними речами та врученням дипломів позаду. Нині вже колишні випускники Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права займаються облаштуванням своєї найближчої перспективи. І згадують, чи не найвідповідальніший момент перебування у стінах закладу – захист дипломних проєктів. Здається, ще зовсім недавно кожен із цих майбутніх ливарників, технологів, фахівців нафтового і хімічного машинобудування намагався якомога більш достойно витримати діалог із членами комісії, демонструючи вміння орієнтуватися у презентованих кресленнях та належний рівень знань. Машинобудування загалом на сьогоднішній день дуже важлива професія. Так як ми бачимо зараз важка ситуація в державі, потрібні машини, потрібні танки, потрібні різні промислові механізми. І наша спеціальність є якраз базова, яка випускає заготовки, виливки або готові деталі для такої важкої промисловості. Студентам загалом подобається вибрана професія. Загалом таке сприйняття в суспільстві, що це чисто хлопчача професія, але я хочу сказати, що дуже багато у нас і дівчат навчається, трошки розбавляють хлопчачий колектив, це по-перше, але по-друге, все-таки хочу відзначити, що дівчата непогано орієнтуються в своїй професії, і студенти після закінчення мають не тільки робітничі професії отримують, а вони також можуть працювати в відділах головного металурга за спеціальністю молочний спеціаліст ливарного виробництва. Тобто робота, можна сказати, не пильна і має бути приваблива навіть для дівчат. На кресленнях – заготовки, виливки, деталі. Завданням випускників було не лише відобразити на ватмані розроблену кришку, корпус чи, припустимо, фільтр, але й дільницю, на якій ті вироблятимуться. Робота над дипломним проєктом є для мене досить така цікава. І головне, що вона пов'язана з реальним виробництвом. Тобто я справді проєктую свій апарат та дільницю під його виготовлення та зварювання, складання. Роботу я вів з допомогою новітніх технологій, комп'ютерних програм. Упродовж навчання в коледжі я здобув знання з дисциплін, які допомогли мені зробити цей диплом та вдало його захистити. Серед членів комісії поруч із викладачами БКПЕП традиційно знаходяться практики, зокрема, представники Бердичівського заводу «Прогрес». Нині професія машинобудівника є затребуваною, відзначають. Промисловість і економіка взагалі потребують спеціалістів з якісно новим баченням і ґрунтовною підготовкою. Випускники коледжу мають достатню підготовку, але в будь-якому випадку, коли вони прийдуть на машинобудівний завод «Прогрес» чи інші, їм потрібно буде вивчати сучасні методи обробки деталей, економіку, більш цікавитись тим обладнанням, яке виробляється не тільки в Україні, але й в світі. Загально можна сказати, що спеціалісти достатні в своїй підготовці, і судячи з тих відзивів чи рекомендацій, які дають нам вищі учбові заклади, Житомирський, Київський політех. Дані спеціалісти, вони високої якості, і спеціаліст, який закінчив коледж, подальшому вже закінчуючи вищий учбовий заклад, він достатньо професійний і може працювати на доволі таких посадах і майстра, і начальника дільниці, ну і в технічних відділах виробництва. Дипломи свої вони захистили і вже встигли відгуляти випуск. Хтось із них, можливо, вже зовсім скоро вирішить спробувати сили на місцевому прогресі, а хтось подасться до вишу одразу на третій курс. Зазвичай, кажуть викладачі коледжу, на цих хлопців і дівчат понад усе чекають у Дніпропетровської Одесі. Як показує досвід, їхня база знань, яку вони отримують в коледжі, вона їм значно полегшує подальше навчання. Ті студенти, які навчаються в університетах, інститутах з першого курсу, на технічних спеціальностях, вони, як правило, відстають по рівню підготовки від наших студентів.